Євроекстаз. Україна зайняла тріумфальне третє місце на Євробаченні. Яна Шимаєва, більш відома як Джері Хейл, і Альона Алькаїда, більш відома як Альона Альона, показали чудовий результат. А з ними мама Тереза, батько Бандерсіага і Таню Муїньо. Дякуємо їм усім. Було круто. 307 points. Незважаючи на всі перепони, падіння і ниття твіттерських українців після нацвідбору, Європа вкотре відчула всю міць української пісні. Аж оператори тремтіли. Я роз'їбалась. Це, блядь, мої мамки. Джері, Альона, сука. У мене мурахи, пацани. В мене мурахи! І в мене мурахи! І в нього мурахи! Мурахи – найпоширеніша реакція на виступ Альони Альони і Джері Хейл. У деяких іноземців по шкірі бігали навіть не мурахи, а цілі мурахоїди. Так і виглядає українська софт-павер. Мані-мані-манівцями через Євробачення до тотальної культурної гегемонії. Мані-мані-мані всі, звісті скрясли, але знай твої устрі, твоє власне щастя. Чудовий результат України на Євробаченні – це ще й свідчення того, що посеред свята сексу і розпусти все ще залишається місце для святої чистоти. Are you more like Teresa or are you more like Maria? Well, I would say I'm more like Maria, because I've been virgin for a long time. It's true, yeah. Євробачення – це грандіозний геополітично-магічний ритуал. Кров, піт, сльози, помада і блискітки артистів зливаються в чарівний клей, який підтримує європейську єдність. Ви ж помітили, що Угорщина не бере участі у Євробаченні вже 5-й рік. Так отож, і цьогорічна мода на співи у колі теж не випадковість, а глибокий символізм. Швеція пройшов перший полуфінал Євровидіння, який із музикального конкурсу превратився в бал сатани. Дивовижно, що досі є люди, які ставляться до Євробачення по-снопськи, мовляв, фу, це попса і занепад. Я то слухаю справжню інтелектуальну музику. Tool, Radiohead і Depeche Mode. Ці зануди ще не усвідомили, що Євробачення – це і є вершина європейської культури, квінтесенція всього найкращого у західній цивілізації, як гегелянський абсолютний дух, що усвідомив сам себе. До речі, поки під час першого півфіналу в нашому телеефірі показували рекламу, в оригінальній трансляції показували шматок фільму шведського режисера Бергмана під музику Вєрки Сердючки. От що таке культура з високої полиці. Якби Іеронім Босх був живий, він створював би сценографію для Євробачення. Аврелій Августин і Тома Аквінський проголосували би за Терезу і Марію. І тільки душнило Шопенгауер жалівся би, що Євробачення вже не те, і що хорват Бебі Лазанья вкрав мелодію у Рамштайн. Так, риф «Бебі Лазанді» справді нагадує стару пісню «Рамштайн». Але скажіть, будь ласка, хіба у «Рамштайн» вистачило б духу заспівати «Мяу кет, пліз мяу бек»? Утож би і воно!
Євробачення – це наче карнавал у середньовічному європейському місті. Тут знайдеться місце для всіх – від ніжних трубадурів і войовничих монахинь до міських божевільних і потойбічних чортів. Були там ще горилеї, генерали, пиворізи, мочеморди, голодранці, донайці, нанайці, салоїди, араби, опришки, пупорізки, лесбіянки, скрябіни, білики, гномики, єремії, повалії, мавки, мавпи, лики дивні, чорні коти, громні жаби, алхіміки, татари, бубабісти, українці і мертві півні. Коротше кажучи, Євробачення – найважливіша культурна подія року. Але це аж ніяк не скасовує того факту, що Євробачення – це також найважливіша політична подія року. Навіть коли Оргкомітет Євробачення заявляє, що музичний конкурс поза політикою – це теж політика. Щоправда, цьогоріч політичний дискурс Євробачення був далекий від російсько-української війни. Організатори Євробачення розслідують, чи не порушив Ізраїль правила політичної нейтральності у своїй пісні. BBC вимагають дискваліфікувати учасника Євробачення Олі Олександра через те, що він підписав відкритий лист, у якому Ізраїль названий апартеїдом. Протестувальники під стінами міськради Мальмо виступили проти участі Ізраїлю. Ми теж вважаємо, що ізраїльську учасницю треба було дискваліфікувати. Але не через дії ізраїльської влади, а через те, що Еден Голан у 2016 році виступала в окупованому Криму на конкурсі «Нова волна». Має бути чітке правило: якщо ти їдеш в окупований Крим, то замість тебе на Євробачення їде калуш без виключень. Ізраїльська співачка багато років жила у Москві, а її батьки все ще мають там бізнес і фінансують російську військову машину. Сподіваємось, ви голосували не за цей фан-клуб Кобзона, а за друзів України. Наприклад, учасники від країн Балтії виступали на благодійних концертах на підтримку України, де зібрали по кілька мільйонів євро на ЗСУ. А латвійці й взяв собі собаку з харківського притулку. You have a dog from Ukraine. From Kharkiv. Взагалі, підтримка України мала би бути вирішальним фактором для перемоги на Євробаченні. Чим більше військової допомоги надала нам країна, тим вищий бал в турнірній таблиці. За цим принципом, переможцем Євробачення мали би бути наркомани на городі з Естонії. Поки що вітаємо Швейцарію з перемогою і пишаємось нашими дівами. Результат Альони Альони і Джері Хейл – це лише черговий крок в лагідній українізації Європи. Телебачення Торонто збирає на комплекс авіаційних безпілотників «Шарк» для 54-ї бригади. Комплекс складається з двох бортів з камерами нічного бачення та з наземної станції. Мета – 7 мільйонів 700 тисяч гривень. За найбільший донат ми даруємо отакий м'яч з підписом Андрія Шевченка. За другий за розміром донат – отаку футболку з підписом Андрія Миколайовича. Донатите ви! Помирає русня.